За складність і напруженість у роботі нараховував собі доплату директор Центру соцпослуг у Світловодську. 65 дошкільнят і майже 30 дітей із вадами розвитку можуть залишитись без освітніх закладів і на канікули йдуть школярі в Кропивницькому. Про це не тільки ми сьогодні розкажемо у випуску новин на каналі «Вітер». Вечір добрий. За перенапруження на робочому місці призначав собі доплату директор територіального центру соцобслуговування у Світловодську. Так, посадовець отримав додатково більше 40 тисяч гривень. Накази про надбавку до зарплати підписував у 2015-2016 роках. Про те, що це було незаконно, слідчі встановили тільки після перевірки. Нині директору терцентру соціального обслуговування оголосили про підозру. За цей визначену санкцію статті передбачено покарання у виді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Вчинене кримінальне правопорушення відноситься до корупційних злочинів згідно статті 45 Кримінального кодексу України. Інсулінозалежним слід готуватися до самозабезпечення життєво важливим медпрепаратом. Держава виділятиме кошти на реімбурсацію, як і минулого року, не в повному обсязі. Відтак, місцевим бюджетам доведеться покривати різницю. Втім, коштів може і не вистачити. Так триватиме, кажуть у Національній службі здоров'я України, аж до 1 жовтня. Інсуліни переходять в відомство Національної служби здоров'я з 1 жовтня. Тобто до 1 жовтня це буде субвенція і дофінансування з місцевих бюджетів. А вже з 1 жовтня цим питанням буде опікуватись Національна служба здоров'я України. Без дитсадка, дитбудинку, музичної школи і будинку культури тепер обходитиметься Пантаївка. Усі ці заклади ліквідували олександрійські депутати на позачерговій сесії. Міський голова Олександрії Степан Цапюк заявив, так як Пантаївка хоче відділитися, то повинна й сама вирішувати фінансові питання своєї території. Згідно бажання Пантаївської селищної ради створити громаду і підтримки обласної державної адміністрації, виходить з того, що дана територія є самостійна територія і не входить до складу Олександрійської міської ради. А раз не входить до складу Олександрійської міської ради, то Пантаївська селищна рада повинна фінансувати ті об'єкти, які знаходяться на її території, зі свого бюджету. Селищний голова Пантаївки телефоном сказав, що так міська влада мстить жителям селища за бажання автономії. Поки ми ще не є суб'єктом, як об'єднана територіальна громада, десь дві третини доходів, які ми плануємо, вони зараз заходять в Олександрійський міський бюджет. За ці кошти і утримували ці заходи. Зараз позиція моя така, що ми будемо скаржувати ці рішення і призупиняти їх в суді. Нагадаю, Пантаївка кілька місяців тому розпочала процес утворення об'єднаної територіальної громади. Олександрія, куди входить селище, одразу заявила, що проти такого рішення. Тож і попередила, що припинить фінансування закладів, фактичним засновником яких була. На вимушені канікули йдуть школярі Кропивницького вже з понеділка. Триватимуть вони до 7 лютого. Таке рішення прийняли в міській раді, аби не розповсюджувати сезонні віруси і застуди. Цього тижня до школи не прийшли 4 тисячі дітей. Наразі навчальний процес призупинили у понад сотні класів 16 шкіл міста. Як відпрацьовуватимуть вимушені канікули в управлінні освіти, поки не вирішили. Ми ще не перейшли поріг по захворюваності для того, щоб вводити в карантин. Але керівники закладів і управління освіти і міська рада не будуть чекати, коли ми досягнемо 20% бар'єру. Всі класні керівники 6 лютого будуть телефонувати батькам для того, щоб з'ясувати, чи хворіють, чи вийдуть діти в понеділок на навчання. І вже в п'ятницю ми будемо приймати рішення, або ми будемо виходити з 10 лютого на заняття, або будуть продовжені канікули. Відлуння землетрусу в Румунії дійшло й до Кропивницького, а це майже за пів тисячі кілометрів. Принаймні, про це кажуть містяни. Поштовхи відчули жителі різних мікрорайонів – і на Кущівці, і в центрі.
Більше коливання земної кори сталося в Одесі, але епіцентр був у сусідній країні. Нині вночі найбільше землетрус амплітудою 5,1 за шкалою Ріхтера відчули жителі комуни Нережу. Румунія знаходиться у зоні Вранча. Це сейсмоактивна зона і її періодично трясе. Ближайші регіони, а саме Одеська область, люди по відчуттях могли відчувати землетрус. Відчували, навіть є повідомлення. Я вас можу затвердити і заспокоїти, що переживань таких якби немає. Землетрус відбувається там доволі часто, тобто на території України якихось руйнівних наслідків не буде. Через пташиний грип у сусідній Вінницькій області протиепізоотична комісія облдержадміністрації доручила відповідним службам посилити превентивні заходи на Кіровоградщині. Відтак, Держпродспоживслужба регіону проводить перевірку у великих господарствах. З'ясовує, чи дотримуються там карантину завезеної з-за кордону птиці, чи належним чином дезінфікують приміщення птахоферм і чи правильно зберігають там корми. На Кіровоградщині нараховується 2,5 мільйони голів птиці, більша частина – у приватних домогосподарствах і лише 700 тисяч – у птахофермах. Фахівці нагадують, деякі штами пташиного грипу вражають інших світських тварин. Також вірус є небезпечним для людини. Окрім повітряно-крапельного шляху, хвороба може передаватися через корми, воду та землю. Документальний фільм про те, як знищували українську мову, нині презентували в Кропивницькому. Над стрічкою Соловей співає «Доки серце має» працювали військові, історики, етнографи та журналісти. Зйомки тривали протягом 3 років. Створила фільм громадська організація «Всесвітній день вишиванки». Показ документального кіно влаштували у 2 локаціях для військових і студентів у педагогічному університеті та для всіх охочих у креативному просторі «Кову». Герої фільму розповідають про те, як українські прізвища змінювали на російські, чому розстрілювали провідних українських мовознавців і що думають російськомовні в Україні. І дали відповідь на питання, чи має значення, якою мовою спілкуються українці. Хронометраж стрічки – 65 хвилин. Показати фільм кропивничанам режисера Сергія Кримського запросила журналіст Інна Тільнова. Для мене це дуже болюча тема, тому що я сама прийшла такий процес переорієнтації, коли була студенткою першого курсу, мені було соромно говорити українською в Кропивницькому, тому що навколо було російськомовне середовище. У Києві мені вдалося його побачити в кінотеатрі «Ліра». І скажу, що це були одні з найемоційніших годин за останній рік. Соловей співає, доки голос має. Тобто в нас є держава і є наша мова, поки ми розмовляємо нашою рідною мовою, поки ми захищаємо нашу державу. Ми розуміємо, що в державі має бути стратегічний розвиток про захист української мови і саме сфер українського контенту, тому що в нас, крім фізичної війни на Сході, йде інформаційна війна. Наразі у нас всі новини. Більше шукайте на сайті cbn.com.ua. Приємного вечора і гарних вихідних. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У суботу, 1 лютого, температура повітря на Кіровоградщині продовжить підвищуватися. Місцями пройдуть дощі. Вітер південно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. У області в день температура повітря коливатиметься від 4 до 9 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів із позначкою «плюс». По місту температура повітря становитиме від 5 до 7 градусів вище нуля, вночі від 2 до 4 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. На наступному тижні знову дещо похолодає. Градусні гойдалки триватимуть і в лютому, проте серйозні морози мало ймовірні. Цьогорічна зима тримає фасон. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».